Кремль використовує зиму як зброю, намагаючись деморалізувати людей, які залишаються сильними попри жорстокість окупантів. Про це в інтерв'ю британському iNews заявив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він вважає, ворог б'є по критичній інфраструктурі, адже немає успіхів на фронті. Вранці Росія запустила 50 ракет по наших об'єктах енергетики. З них 45 українські військові збили. Про вражаючу роботу нашої ППО, перші результати німецької Айріс-Ті та поповнення обмінного фонду на Донеччині. Хроніка 250-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Енергетична тривога по всій країні. Зранку понеділка Росія масово атакувала українську критичну інфраструктуру. Ворог випустив 55 ракет. Із літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту-95 та Ту-160 запускали ракети Х-101 та Х-555 із півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. Ми маємо 13 осіб, які травмовані внаслідок сьогоднішніх атак Російської Федерації. Ну і, звичайно, ми будемо разом з Службою безпеки, з прокуратурою встановлювати ті збитки і фіксувати ті злочини, які були сьогодні скоєні на територію нашої країни. Наша повітряна броня сили ППО знищили 45 з 55 ракет, які летіли над Україною, повідомили в Генштабі. Зокрема, на Хмельниччині уламки збитих калібрів упали в 2 районах області. На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в 2 місцях. Це поле, тому постраждалих немає, зазначень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих. Через атаки росіян низка областей виявилися знеструмленими. Ворог атакував енергетичний об'єкт на Черкащині. У великих містах області, крім електрики, не було й води. Перебої були і зі зв'язком. 4 людей постраждали. По енергетичних об'єктах росіяни вдарили і на Кіровоградщині. На Вінниччині на цивільні будівлі впала збита ракета. Загиблих та поранених немає. 3 ракети загарбників збили захисники неба над Львівщиною. В об'єкт енергетики поцілили росіяни й на Буковині. У Харкові через 2 прильоти тимчасово зупиняли роботу електротранспорту та метро. Остановився поїзд, а потім сообщення було, що 2 взрыва в Харкові по інфраструктурі. Які можуть емоції бути? Звісно, возмущение, негодование, ненависть, конечно. Людям надо и на работу добираться, и додому добираться, и каждому по своим делам. Ти знаєте, вже ніяких емоцій немає, вони вже задовбали просто. Задолбали і все остальное, но ніхто здаватися не собирається. В Укренерго кажуть, нові пошкодження ускладнили ситуацію в енергосистемі. Стабілізаційні графіки відключень, які запровадили раніше, тепер не актуальні. Щоб ліквідувати наслідки аварій, обленерго можуть вимикати світло. Як довго доведеться сидіти без струму, залежатиме від поточної ситуації. Тож українців просять вимкнути зайве і суворо заощаджувати електроенергію. Та своєї мети ворог не досягне, переконують експерти. Триває відновлення, капітальні споруди не постраждали, дамби цілі. Ключова генераційна частина ціла, тому вже працюють, вже відновлюють. Ще раз, пошкодження важкі, але ми знаємо, що з ними робити. Ми знаємо, як відновлювати систему, ми знаємо, як ремонтами випереджати їхні дії. Да, вони сьогодні розбили і пошкодили достатньо багато цінних об'єктів, і певний час, на жаль, українці будуть без живлення, хтось залишився на кілька годин без води, але ми все це поновимо і все повернеться. Тим часом уламки руського міра вже й до інших країн долітають. Частина російської ракети впала на території Молдови, неподалік прикордонного з Україною села Наславча. У ЗСУ розповіли, українська ППО працювала по цілій, що була
у повітряному просторі України. Натомість молдовське Міноборони стверджує, не зафіксувало порушення повітряного простору російською ракетою. Відреагували й у вітчизняному МЗС. Україна постійно говорить про те, що Росія воює не тільки проти України, а й проти Європи. І ракетні атаки проти українських міст несуть пряму загрозу сусіднім державам. Тож нашій державі потрібно більше сучасних систем ППО. Зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті» сьогодні під час масованого ракетного удару відпрацював зі 100% результатом, повідомив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Але наголошує, таких систем українцям потрібно більше. 44 збито – це дуже гарний результат. Тим, беручи до уваги, які засоби ми маємо. Ми маємо лише один «Айріс-Т» німецький, який сьогодні дуже ефективно працює, майже 100% все збиває цілі. І так само на 100% працює ЗСУ на всіх фронтах. За останню добу ліквідували ще 620 окупантів. Знищили 14 танків, 32 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи ворога. Наші військові назавжди приземлили ще один російський літак, 1 гелікоптер та 1 безпілотник. Металобрухтом стали й 8 одиниць автотехніки. А ще Збройні сили міцно тримають вогневий контроль на Луганщині над стратегічною трасою Сватове-Кремінна. Це ускладнює рух особового складу окупантів та їхньої військової техніки. Ця траса під нашим вогневим контролем. Ми вражаємо все, що там може рухатись. Відповідно, не даємо противнику по ній переміщувати ні особовий склад, ні військову техніку, ні боєприпаси. І відтак там теж точаться бої. Тактика російських терористів незмінна – зробити життя простих цивільних неподалік лінії фронту нестерпним. Бахмут – найгарячіша точка на мапі Донеччини. Російські війська 5 місяців штурмують місто. Через ворожі атаки воно зруйноване вщент. Щодня в Бахмуті гинуть і отримують поранення цивільні. В этой комнате спала. Подпрыгнула. И слышу, стекла сыпятся, все рушится. Стекла вылетают, мы ставим опять. Мы его только что убрали с сыном. Там разбито. 4-й прилет у нас. Поліцейські довозять людям харчі та ліки, а ті дякують і просять бути обачними. Ой, спасибо вам огромное. Да, очень. Спасибо, ребята, огромное. До свидания. Бережіть себе. Ми підвеземо. А це кадри теж із Донеччини. Після жорсткого бою прикордонники відбили штурм ворога та захопили в полон 35-річного контрактника, а заодно поглузували з передового забезпечення так званої Другої армії світу. Ти хочеш в плен? Подивись, що у нього в руці. Старий. Покажи рацію. Іди вперед. Ганна Рибалка, 5 канал.